Вітаю усіх. У мене на зв'язку сьогодні знову Анатолій Кондратєв і Марія Воробець. І перше, що хотілося б мені поздоровити Марію з вчорашнім днем народження твого біологічного тіла, костюма, як каже Анатолій Ілліч. Побажати, щоб костюм носився все краще і краще, щоб він додавалося у нього там різних вишивок, ще чогось, щоб він був гарніший і гарніший. Ну і ти була щасливіша і щасливіша. А я на додаток хочу побажати сімейного щастя, щоб дітки були здорові, приносили тільки радість додому, і щоб мати від цього була щаслива. Спасибі велике, і завжди рада вас чути, а тим більше такі приємні слова, вони діють, вони підіймають вібрації, як ми знаємо, в минулій передачі про це говорили. Дуже велике дякую, взаємно вам також всього-всього. Все найкраще. Особливо, коли щире побажання. Розпочнемо, мабуть, цю програму з того, що знову я попрошу наших глядачів, щоб вони підписалися і натиснули на дзвіночок під нашим відео, щоб не пропустити оновлення наших програм. І розпочнемо ми з запитань глядачів, які якось ми пропустили. Одне з перших запитань від Галини Пантер. Доброго дня! Було б цікаво почути шлях духовного розвитку кожного з вас від початку пошуку і до нинішнього дня. Ну, хотілося б одразу сказати Галині, що ну, у двох словах, чи навіть в одній передачі, я не знаю, як можна описати життя, яке зайняло вже кілька років кожного, там, чи кілька десятиліть навіть. Але якимись такими короткими віхами можемо розказати. Ну, я був звичайною людиною, там, якимись такими особливими вміннями не відрізнявся з дитинства. Єдине, що, скажімо, усі пісні радянські, які тоді звучали, я розбирав у них слова, на слух розбирав слова. І тому, коли десь приблизно вже почався якийсь духовний розвиток, мені для початку там пару років надали, щоб я повторив і вник у християнство, я зайнявся християнством, я розумів все, що попи там співають. Як вони славлять Саваофа там і всіх остальних, воно мені, от кожне слово, яке піп там бурчить собі під ніс, я розумів. І таким чином був я на Афоні, був таким християнином дуже щирим. І тому, слава Богу, закінчив християнство десь за пару років, ну і подався шукати щось інше. Хоча, якби я не шукав нічого, воно мене саме знайшло. Через якусь там травму біологічного тіла мене привело у школу «Шлях просвітлення» до такого Віктора Шовкошитного, вчителя. І з ним я теж багато чого навчився. Ми там тоді вчилися на воїнів світла, рубали, резали тьму там. Їздили багато дуже експедицій, в тому числі і на Тібет, і на Алтай, на гору Білуху, і на Ельбрус ходили. Ну, Україну взагалі всю об'їздили тут. Я не знаю, які тут є місця, де я би не побував, де би ми там, скажімо, щось не чистили, чогось не включали, і ще чогось такого не робили. Ну, згодом, скажімо, я побачив якісь інші напрямки розвитку, коли ми чистимо і включаємо, я зрозумів, що ми втручаємося в гармонію Всесвіту, того, що він і так гармонійний. Як то говорять, Бог не фраєр, він знає, що робить і чому. І того я вирішив, ну не вирішив, а якось ми так пішло, що ми розійшлися з тією школою подальшому. І я займаюся так сам по собі. Не знаю, чим я займаюся. От просто перебуваю, як уже каже Марія. Це такий мій короткий шлях був. Ну, я народився в Києві, але дуже часто був у бабці в селі. І мама моя родом з провінції, батько киянин корінний. І дуже цікаві речі споглядав, тому що моя бабця була не християнізованою. Вона була вірила в єврейського Бога, як пропагують, але вона ніколи не ходила до церкви. І я чув таку цікаву річ, як казали: «Оксано, що це ти працюєш на городі, коли всі йдуть на святки там якісь?» А вона каже: «Працювати ніколи не гріх. Гріх дурити, п'янствувати, обманювати і так далі, і так далі». Ще якісь слова додавала, навіть інколи нецензурні. Тому що це було гріх. А працювати, каже, ніколи не гріх. І таким чином я був далекий від релігії. Я був дуже далекий від релігії. І в Києві мама у мене була, як потім я узнав на старості років, що вона була баптисткою, але в ті радянські часи про це ж не можна було говорити. І тому вона навіть і не пікала про це. І я ріс зовсім в нерелігійному середовищі. І так був
таким нерелігійним і десь до 40 років. 40 років у мене по гороскопу великі зміни пішли, і я дійсно, у мене змінилась зачіска, змінилась стиль життя, змінилась робота. Ну от, прямо все помінялося, це дійсно так, і я прийшов до одного вчителя, який викладав нам систему природнього цілительства руками, яке називають японці рейкі. Між іншим, ніяка це не японська система, тому що сам той учитель Мікає Осую, котрий відкрив її, він знайшов її в Індії, написану санскритом. Хто писав санскритом, це відомо. Тобто це з нашої прамови, ятвязької Володи, і якщо ти розібрався в тих рунах, а рунами було написано, і тому ясно, що розібрався із системою цієї рейки. І там справді ця система покладена на рунічні знаки. І якщо хтось не розуміє, я думаю, що це іерогліфи, то він глибоко помиляється, тому що я в цьому розібрався. І з цим, в цій системі, коли я нас навчав учитель, я пізнав і холотропне дихання, і практики з володарями карми, і різні інші практики. І коли той вчитель поїхав, а він сам жив в Україні, але був росіянином, після медичного інституту він тут працював, але потім поїхав. Зараз він знаходиться в Росії, і зовсім ми з ним не контактуємо. Але після цього я сам став розвиватись, і в 2002 році я перше поїхав до Індії і був в ашрамі Саї Баби, вивчав ці практики і дивився, що до чого, як. В 2003 році я випустив першу книгу, називається «Відеоістичне православ'я Русі України», котрі я розібрався з нашою духовною парадигмою. Потім у мене з'явилась книга «Крір. Бойомистецтво українських характерників». Потім у мене з'явилась книга «Трансперсональна психологія». Я в ній розбирався серйозно. На початку був Гроф, а потім я сам там дещо збагатив. Потім у мене ще з'явилась книга «Сучасне релігієзнавство». І таким чином, розібравшись в системі релігієзнавства, я зрозумів, що будь-яка релігія, будь-яка, чи то новітня, чи то, як я називаю, різновіри, це все зло для народу. Ніякої релігії бути не може і не було в нашої люди, в наших людей. Наші люди жили за родовим звичаєм, родовий звичай. Це зовсім не релігія, це перше. І друге, будь-яка релігія – це ворожа до нашої психіки. Налаштована ворожа для нашої психіки. Тому надіятись треба тільки на себе. Жодний Бог, Боги, хтось нічого вам не допоможе, тільки ви сам коваль свого щастя. Наразі я провожу деякі семінари, котрі збираються у мене колектив, але вони індивідуальні, максимум 5 людей я беру до себе, і таким чином ми проходимо певні практики оздоровлення, духовне очищення. Але це не самоціль, головне – рости самому над собою. Дякую за увагу. Марія, признавайтесь. Ну, Марія якось вже в одній програмі просвітлена про… Ну, від перших уст вона розказала, як вона отримала просвітлення, а зараз, в принципі, мабуть, розкаже про шлях, як вона йшла до цього. Воно якось відбувалось, напевне, само по собі. І, ну, спочатку мені цікаво було спілкуватися з людьми, які вже відійшли з цього світу. Тобто, чесно кажучи, дуже любила не то, що українське кіно, а кінематограф. І от саме обвинував мені енергетично, по енергетиці, по світогляду, по якомусь такому внутрішньому наповненню, це Іван Миколайчук. І то, причому ця людина дуже близька була по духу, скажімо так. От, і тому доводилось мені ходити туди, на байкове кладовище, коли навчалась в Києві. І часто спілкувати, ну просто так, на словами, от що ми там, як, все, от звичайні буденні речі. Але помічала, що відчуваю кожну могилу найвищим випробуванням, найсильнішим важким випробуванням енергетично було проходити саме через поруч з могилою Щербицького. Тобто, то, що означає політика.
От, і це страшні речі, і тому, а це відображає енергетично, перш за все, оце місце, де поховане тіло, відображає енергетично той стан, в якому людина не те, що перебувала, звичайно, що вона перебувала в житті, а те, що вона перебувати почала, коли вона відійшла з життя, які важкі речі. Тобто це дуже все, ну, якось було відомо. Ну, тобто відчуття, оце ясно, чуття було. Але і зрозуміло, там були такі цікаві речі, які ніхто би не повірив. Тобто спілкування з іншими цивілізаціями відкрито було в гуртожитку якось, скажімо так, контакт, де мені викладали екран буквально на стіну і показували чисто образною мовою, ну, верніше, сакральна геометрія, такі от імпульси світлові сакрально-геометричних форм, це їхня мова, тому що мова образів, мова сакральної геометрії, вона якби ясна, вона зразу наповнює, вона йде через підсвідомість, потім людина розуміє, про що мова, ми знаємо ці кола на полях, оці всілякі. Це мені було відомо на початку 90-х вже, і таким чином якось... Але потім все рівно я, людина, котра перебуває в цьому, вона не звертає на це уваги, тому що оточення, всі люди навколо не розуміють цього. І ніколи не доводилось ділитися такими ні з ким, причому ні з найріднішими людьми, ні з матір'ю, ні з сестрою, ні з ким. Тому що розуміла, що про це не можна розповідати, тому що ніхто не зрозуміє. Але... Якось у 29 років, коли була якась така незначна операція, дуже глобальна очистка була, тому що реально розумію, де знаходилася свідомість. Після цього почали оце бачення, бачення, бокове бачення світла. Ясно, чуття це зрозуміло, але от вухами чуєш різні звуки. І потім вже якісь такі... розширення свідомості саме із 29 років дуже так конкретно почало працювати. І якось познайомилися з такими езотериками світу, і вже з ними там щось ми пробували проводити якісь конференції. І тоді Марія вже розуміла, що вони займаються шоу-бізнесом. Тобто вони хочуть заробляти на духовності, а це вже не є духовність. Ну, мається на увазі, що там було пропагування одного разом з тим, ну так не буває. Людина, котра розповідає духовні, хоче навчити духовні речі, вона перш за все хоче допомогти. А потім вже, якщо, ну, зрозуміло, що це повинно бути якось віддячено, це обов'язково, тому що тоді не буде працювати ця енергія. Любу енергію, котру подаєш, ну там інформацію, вона буде прийнята і прийнята буде тільки, коли людина буде вдячна цій інформації. І оце помічала по собі, коли дійсно відкривала якісь такі, вичитувала чи бачила речі, котрі резонували, то це викликало дуже таку глобальну вдячність, котра не те, що вона працювала, і від того, очевидно, це було якби крок за кроком до якихось таких масштабних істин, відкриття масштабних істин таких якихось. Потім, ну, ще раз кажу, ну, звичайно, що мені доводилось боротися з цими школами, які знаходилися в Москві, і говорити їм правду, тому що коли точка свідомості людини знаходиться за межами оцих матеріального простору, ну, людина чисто бачить, що керує цими езотериками, і хто через них працює. І тому якось так. А потім, були медитативні практики, ну це через медитацію, в Атлантиді, в тому місті саме, там були такі цікаві речі. Але якось моментом, один момент, що потрапила, от кажу, в 39, ну, приблизно тисяч років тому на територію нашої планети, яка наша планета була, але це вже була не медитативна практика. І треба слід сказати, що просвітлення – це не медитативна практика, це все не медитація, це
це дійсність, яка відбувається, вона дійсніша, ніж дійсність у, якби, в середовищі з людьми і так далі. Вона дуже високовібраційна, і цей шлях до центрального сонця і вихід з нього – це дійсно реальні речі. Це не є медитація. Це цими тілами ти перебуваєш там. Ну і таким чином поєднуєшся з усім. Ось, і тому це якось так цікаво було, але хочеться сказати те, що це було пізнання того, що воно дійсно є. Тобто, ну, все насправді є в нас всередині. І тільки от через цю середину ми можемо пізнати це все. І відкривається воно, тому що воно закладено в нас всередину. І нічого, те, що не закладено всередину, не відкриється. Хіба що, якщо це низька вібрація там і так далі. Тому це тільки на позитиві, прийнятті і бажанні пізнати може, ну, таке відбуватися. Ну, дякую, щось дуже багато розговорилося. Хотів би додати, бо якось я часові рамки не зачіпав, то десь християнство в мене так з 2000 року почалося, це десь там мені було 34 мабуть. А потім десь за 3 роки я зрозумів, що правди та немає, сказав один порохобоствуючий класик, і пішло далі якось, воно саме несло мене. Я не шукав собі цього вчителя, воно все знайшлося саме. Можливо, якби я більше хотів знайти чогось, то менше би травм якихось було в житті. Десь 5 років, там з 10-го там, чи з 9-го, 2009 року я займався в школі шлях просвітлення у Шовкошитного, а потім якби пішов далі вже десь з 15-го року, не знаю, хожу сам по собі. Перейдемо до наступного запитання від Олега Завгороднього. Він пише: мені колись говорив один старший чоловік, що в кожного є своя друга половинка іншої статі, яка є зараз на небі. Між нами постійно відбувається зв'язок, і наша сутність втілюється по черзі, використовуючи свої половинки і змінюючи стать. Ну, це таке питання, як ото наївна віра в християнського Бога, який сидить на хмарці, в принципі, і на небі, да? На небі, на хмарці, на небі, да, бородатий такий старець сивий, і він дивиться, хто там поганий, хороший. Я можу в 2 словах сказати стосовно половинки. Я, між іншим, про це написав на своїй сторінці, упереджуючи це запитання. Значить, справа в тому, що ми втілюємося в ці тіла, в наші скафандри, як правило, колективно. Не одна сутність втілюється, а декілька рідних, близьких сутностей втілюються і набирають тут досвіду і творять свої певні речі, тому що, знаєте, гуртом легше і батька бить, ми говоримо. Є така прислів'я, ви чули. Тому і сутності так само приходять. Приходять справді, ніхто ніколи нікого не зустріне, якщо в попередніх життях не зустрічалися, по-перше, і друге, якщо наші сутності були, скажімо так, незнайомі, хоча вони всі, все, вони знайомі у Всесвіті. Так от, стосовно другої половинки, як правило, у нас світ одностатевий. Тому що є світи, де люди такі, як самі андрогіни, тобто вони двостатеві, ми одностатеві. Тому, як правило, друга половинка – це дружина. Але вона може бути дружиною, а може бути і не дружиною. Скажу вам так, що моя дружина дійсно є моя половинка. Це в мене другий шлюб. Моя дійсно моя друга половинка, тому що ми знаємо свої життя, декілька життів. Ну, принаймні, я прослідкував 3 попередніх життя, що ми разом. Ми були в різних іпостасях. Цікаво, то тоді, коли вона була дуже високого духовного рівня, я був в неї учнем. А перед цим я був в неї батьком. А після цього я був в неї чоловіком. І зараз чоловіком. Тому ясно, що головне завдання чоловіка – знайти свою половинку дружину, і головне завдання жінки – знайти свою половинку чоловіка. І хочу одразу попередити, що ваша половинка – це не значить ідеал, але це гармонія. Перш за все, гармонія. Гармонія – це завжди на виході найкращий варіант. Тобто, на виході – це позитив. Але
шлях може бути який завгодно. Тому ніколи не думайте, що якщо ви несете другу половинку, то це ви будете в ванні лежати, а вона вам буде морозиво носити. Ні, це просто дехто так думає. Це ж моя половина, що ти працюєш. Було би непогано, я з вами згоден. Ні, я кажу, що у ромів, а у ромів тепер так от. Так. Ну так там і в 12 років заміж виходять. Тому тут треба чітко розуміти, що половинка друга – це перш за все гармонія. Це перше і друге – прослідкувати попереднє життя для того, щоб зв'язково там, що знати, чому ви сюди прийшли, і заодно розібрати своїм, які кармічні речі ми несемо. І розібравшись з кармічними речами, можна робити певні висновки. Я все. Дякую. Ну, там ще так запитання, що той старий старший чоловік дав йому таку уяву, що десь там сидить його наверху друга половинка, а він собі тут сидить. І драбини такої. Немає такої драбини. Так, він там, тут народжується він чоловіком, потім жінкою. Насправді воно не так, тому що про рід людини говорить, ну це інше. Так, про статі це вже зовсім інша історія. Це так, не відноситься, тому що там нема вашої наверху жіночої половини, бо це пише чоловік. Це трохи не так. Але буває таке, що от чому є ці, яких називають там, ну, голубими, які тягне їх до своєї статі. Це в основному відбувається тільки тому, що в минулому житті людина народжувалася жінкою, ну, скажімо так, якщо це тягне його до чоловіка. І ще не перебудувалося оце відношення. Оце таке буває. І це тільки причина в тому, що тягнуться до своєї статі, це тому, що вони в минулому житті були протилежної статі. І дуже близько, і не дуже давно народилися ще раз, щоб відпрацювати якусь певну карму. І зрозуміло, що вони зустрічають ту людину свою, би мовити, другу половину для того, це тільки кармічні зв'язки. Це своєї статі, це тільки кармічні зв'язки, це треба розуміти. Ну, це ти, Марія, говориш, це ти говориш зараз про тих людей, які дійсно, а не так, що вже від нічого робить, шукають собі якісь пригоди, правильно? Тому що є такі люди, які, ну, в рамках якоїсь моди там чи ще чогось шукають собі пригоди, як то кажуть, на одне місце. Гра слів така. Ну, це дійсно, ні, дійсно вони не можуть бути. Це невірно. Природньо нам... Ні, ну дивися, от у нас же зараз от стільки не було тих людей, які такої, скажімо, з традиційної статі, як зараз. Так. Тому що зараз це вважається, якби, дань моді якісь. Це якісь, моди, це збочення. Це так. Природньо, не, це не так. Природньо, скажімо. І навіть той фільм, що я ставив, ти бачила, там його зняли по сценарію братів Вачовські, які стали сестрами Вачовські уже зараз. Тобто вони собі зробили пластичні операції. Ну, я вважаю, що це теж, якби, є дійсно люди, які начебто захворювання таке, так? А інша частина людей... Це не природньо, це так не має бути. Природньо нам дійсно, тому що ми дві статі у нас, і природньо нам поєднувати з протилежною статтю, і такі, тільки це гармонійно може бути. Гармонії у одностатевому шлюбі не може бути взагалі. Тому що це неприродній стан. Ми народжуємося для того, щоб... Так, і тому це питання, воно... Вам неправильно старший чоловік розповів про це все. Ні, ну, мабуть, він розповів з тої точки зору, з якої він це бачив і знав, того, що, ну, скажімо, тоді був такий у нього рівень знань, рівень свідомості, і він намагався донести тим, як розумієш. Ми ж, ну, я коли проходив якісь там духовні вчення, то один там бачить молотка, інший бачить там якусь там
палку, третій бачить там якусь цеглину, чого це так показано на одному і тому ж місці. Тому що коли ти хочеш побачити, то ти бачиш те, що ти можеш побачити. Тобі такі образи показують, щоб ти міг розібратися і зрозуміти, що тобі хочуть сказати. Того для кожного свій підхід, скажімо, в цьому відношенні. Ну, це мається на увазі, коли хочеш побачити духовним зором, там, чи третім оком, чи ще чимось такого плану. Час, на жаль, добігає до кінця. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам запитання, ми постараємося дати на них відповідь. Щасти усім нам. Всього найкращого. Щасливо.